Мені приємно зазначити, що 7 харків'ян отримали гранти від президента України від 60 до 90 тисяч гривень, отримує кожен на продовження своєї наукової діяльності. І думаю, що це найкращий стимул для того, щоб працювати в своїй країні, щоб продовжувати той шлях, який ви обрали, нелегкий, але дуже захоплюючий. І я впевнена у ваших подальших результатах. Знаю, що таке наукова діяльність, вона забирає дуже багато часу, нервів, емоцій, навіть коштів. Але коли ти отримуєш визнання, найвище визнання в державі, надаючи можливість своїм думкам, своїм ідеям, своїм доробкам реалізуватися у практиці, це найвища нагорода для кожного науковця. Я вітаю вас із тим, що ви маєте таку можливість, що нарешті в державі останнім часом запроваджуються такі стимули, які надають поштовхи для подальших дій. На рівні області ми також запроваджуємо мотивуючі стимули. Є різні конкурси, як для молодих вчених, так і для провідних вчених, які мають вже великі здобутки. Будемо працювати над тим, щоб ще долучати нові можливості, міжнародні гранти і міжнародні установи, які залучають наших науковців до співпраці. Можете долучатися для того, щоб використовувати інші шляхи, інші можливості для того, щоб реалізувати свої наукові ідеї. Хочу подякувати вам, Юлія Олександрівна, за постійну підтримку молодих вчених Харкова та області, за те, що допомагаєте розвиватися нам, науці у цілому. Наш колектив під керівництвом професора Гарбенка Галини Петрівни тривалий час займається проблемою з'ясування механізмів, які призводять до розвитку таких хвороб, як то хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Наразі це ще залишається, незважаючи на певний прогрес у цьому аспекті, залишається дуже багато відкритих питань і дуже багато нез'ясованого. Ми намагаємося знайти ті ключові моменти, ті ключові механізми, які врешті-решт призводять до розвитку цих захворювань, та зрозуміти, як ми можемо запобігти цьому. Проєкт, грант, на який ми отримали грант президента України, спрямований на визначення ключових демографічних проблем в Україні, які на сьогодні є найбільш гострими, і, на жаль, актуальність їх, я розумію, що ні в кого не виникають сумнівів, та формування демографічного потенціалу регіонів України і зарахуванням тих трендів, тих тенденцій, тих особливостей, які притаманні кожному з регіонів. Робота, яка отримала грантову підтримку президента, буде основана на розробці і ісследуванні свойств таких нових антиоксидантів, які основуються на кристалах оксидів сіонової перемінної валентності. Все как бы используемые на сегодняшний день доступные в аптеках, вообще на рынке антиоксиданты, представляют собой обычные молекулы химические, которые могут взаимодействовать с активными формами кислорода, вредными для клетки в большой концентрации, только один раз. Наши же нанокристаллы, которые мы разрабатываем и исследуем, они могут совершить что-то вроде, наверное, даже революции в этой области, потому что они обладают уникальным свойством самопроизвольно восстанавливать свои антиоксидантные свойства в биологическом окружении. Таким образом, если обычная молекула, антиоксидант тоже, например, витамин С, ну или много других, про взаимодействие с активной формой кислорода теряет свои свойства антиоксидантные, то этот нанокристалл может взаимодействовать, восстанавливаться, взаимодействовать снова, и таких циклов, ну, наверное, может быть бесчисленное количество. Можно будет один раз принять такие антиоксиданты, наверное, ну и защитить себя от большинства болезні тяжелих, і, може бути, навіть замедлить старіння в будущем когда-нибудь. Підтримуємо наукову молодь, поздоровили молодих вчених, харків'яни, які отримали гранти від президента України від 60 до 90 тисяч гривень кожний, для того, щоб розвивати науку, для того, щоб імплементувати свої наукові доробки тут, в Україні, і розвиватися. Харківська наукова школа, як завжди, в авангарді. Вірю у їх перемоги і пишаємося їхніми здобутками. В жодній області України, мабуть, немає такої постійної і серйозної підтримки не тільки молодим науковцям, а науки як такі. В Харківській області, на Харківщині склалася дуже серйозна традиція взаємодії
державної адміністрації, наукових установ. І є ціла низка проєктів, які спрямовані на заохочення, на стимулювання наукового пошуку, наукових досліджень. І сьогодні ми просто бачимо, який серйозний результат дає така підтримка. 7 молодих науковців здобули в конкурсі на грант президента України на підтримку наукових досліджень ці гранти. Це дуже серйозний показник, і ми сьогодні слухали їх короткі розповіді. Кожна проблема, над якою вони працюють, є серйозна, є фундаментальна, і головне, має практичну спрямованість. Я хотів би просто ще раз подякувати і нашого голову обласної державної адміністрації Юлію Олександровичу Світлічну за ту підтримку, за те, що знаходить час сказати добре слово, надати практичну допомогу нашим науковцям. До речі, вона сама є науковець, і молодий науковець, і доктор науки, і ми знаємо, що в неї серйозні роботи, серйозні результати. Так що я хотів би сказати, що у нас серйозна подія, серйозний привід для того, щоб ще раз запевнитися в тому, що наука на Україні живе, Харківщині живе, і молоді науковці отримують серйозну підтримку. Якщо говорити про молодих вчених Харківщини, перш за все, вони, звичайно, займаються власними дослідженнями. І сьогодні ми побачили той результат, ту найвищу відзнаку президента України, коли молоді науковці Харківщини отримали гранти на розбудову власних досліджень, на проведення власних досліджень. І це вже надзвичайна відзнака. Окрім того, діяльність харківських молодих науковців дуже підтримується головою Харківської обласної державної адміністрації Юлією Олександрівною Світличною. Цього року відновлено конкурс «Кращий молодий науковець Харківщини» за підтримки голови Харківської обласної державної адміністрації. І це також значне відзначення здобутків молодих науковців. Також проведені певні соціальні проекти з популяризації науки. Проводиться підтримка молодих науковців, вносяться пропозиції та зміни до науково-правових актів. Дуже дякую. Дуже дякую.